задіяний ресурс, який був під час даної кампанії нашим відділом, становить наступні показники. На сьогоднішній день ми можемо задіяти на теренах Полтавської області лише 3 службових транспортні засоби, які обслуговуємо вже справні і які на постійній основі готові виїхати і під час рейдових перевірок безпосередньо буде задіяно нашими інспекторами. На сьогоднішній день хотів би приділити увагу основним показникам, які були за даний період часу, а також звернутися до проблематики, яка стоїть перед відділом на сьогоднішній день, і, можливо, затронемо десь якісь результати за минулий рік. Тому почну безпосередньо з особового складу, так на сьогоднішній день територію області охороняє всього-навсього 2 інспектора, тому що зараз ми потім в кінці перейдемо до проблематики. На сьогоднішній день дуже великий дефіцит у нас і багато вакантних місць, оскільки дуже багато людей звільнилися і не бажають працювати безпосередньо в нашій службі по різним там якимось особистісним, можливо, чинникам незрозумілим. За час війни звільнилося 8 осіб. Тому на сьогоднішній день проводяться добори. Вже попередньо 3 нових співробітників з дня на день приступять до виконання своїх зобов'язань, але все ж таки, якщо в 2023 році на дорогах Полтавщини було 8 інспекторів, які могли задіяти всі 3 транспортні засоби і охопити більшу площу території нашої області з перевірками, контролем, габаритно-ваговим контролем, то на сьогоднішній день це лише 2 людини, це 1 екіпаж. Плюс 3, які підійдуть, і я думаю, що ми їх навчимо, і більш якісному буде задіяні вони на території області. Також хотів би звернути увагу на те, що добір продовжується, він не закінчився, у нас ще на сьогоднішній день 4 вакантні посади, тому надіємося, що найближчим часом ми закриємо це питання і в повному обсязі відділ зможе контролювати всю область, хоча контролювати це дуже так голосно сказано, це неможливо зробити 3 екіпажами, але все ж таки намагаємося максимально все ж таки долучитися до всіх подій, які відбуваються в області, як на пасажирському, так і вантажному транспорті. Так, за 4 місяці даного року поточного було складено всього 403 акти, з яких виявлено 417 порушень. Вантажних 240 і пасажирських 163. Ну і відповідно порушень вантажних 248, пасажирських 169. Основна переважна більшість порушень – це відсутність документів, порушення режиму праці та відпочинку водіями, що, звісно, дуже може за собою потягти тяжкі наслідки, особливо зважаючи, що на сьогоднішній день на дорогах багато транспорту і дорожньо-транспортні пригоди, коли водій стомлений, звичайно, вони можуть нести тяжкі наслідки, особливо, якщо це пасажирський транспорт, де велика кількість пасажирів. Тому така ситуація. Винесено постанов безпосередньо відділом 1003 на загальну суму 5 950 тисяч. Перераховано вже на сьогоднішній день до бюджету 6 445 тисяч. Цифри різняться, оскільки дану цифру входять і ті, які перераховані з минулого періоду, тобто які у нас залишилися там виконавчими службами, стягувалися,
і тому цифра більша. На сьогоднішній день 95% з того, що винесено, сплачується вчасно в повному обсязі до бюджету.